Єдині запоріжанки, кому вдалося повернутися додому з медалями минулої літньої олімпіади – спринтерки Олеся Повх і Марія Римінь. У Лондоні вихованки спортклубу «Металург» вибороли бронзу в естафеті у складі збірної України. Олеся мріє повторити успіх у Ріо, причому не лише в естафеті, а й на улюбленій стометрівці, де вже виконала олімпійський норматив. В марті пройде зимній чемпіонат світу. В июле чемпионат Европы и в августе Олимпийские игры. Конечно, все ставки на Олимпийские игры, так как это событие для каждого спортсмена. Главное сейчас туда попасть. У меня лицензия уже есть, но еще надо отбор национальный пройти. З мріями про Бразилію кипить робота і в борцівському залі школи вищої спортивної майстерності. Армен Варданян двічі упродовж кар'єри брав участь в Олімпійських іграх. 2008-го з Пекіна привіз бронзу. Сьогодні в першочергових планах вибороти ліцензію на літню олімпіаду. Підготовка к ліцензійним турнірам, які в апрелі місяці будуть проходити, де не треба завивати ліцензію і пройти кваліфікацію, щоб відбратися на Олімпійські ігри. Первый турнир будет в Сербии 15 апреля, через неделю второй турнир в Монголии и третий турнир в Турции. Из этих трех турниров я 100% буду участвовать. На этих двух турнирах надо один раз попасть в финал. Первые два места дается автоматически право участия на Олимпийские игры. Спортивний відмінник пловець Сергій Фролов уже має у кишені перепустку до Олімпійського Ріо. Вихованець дюшор «Спартак» КПУ виступатиме на своїй коронній дистанції – 1500 метрів вільним стилем. Хоче спробувати вибороти ліцензії ще на 200 та 400 метрах і планує цього року взяти участь у всіх найпрестижніших стартах міжнародного календаря. Поїхати на чемпіонат Європи в Лондон, теж поборотися за медаль. В принципі, і ще буде на короткій воді в Канаді чемпіонат світу, теж хотів би туди поїхати і теж поборотися за медалі. Шестеро представників Запорізької області вже гарантували собі участь у бразильській олімпіаді. Ще четверо виконали нормативи, а 16 – в списку найбільш імовірних претендентів на поїздку в Ріо. Про те, як готуються спортсмени до головних стартів планети і як планують виборювати путівки в Бразилію ті, хто ще їх не має, дивіться у програмі «Тиждень підсумки» цієї суботи рівно о 19-й годині. Олена Назаренко, Едгар Копитов, ТВ5.